Близько 2 тижнів тому маленькій Олександрії з міста Хуст лікарі поставили невтішний попередній діагноз – нейробластома заочеревної порожнини. Аби врятувати дитину, батьки одразу вдарили на сполох. Пройшли обстеження у кількох лікарів в Хусті та Мукачеві. Далі відправилися на подальше обстеження у Національний інститут раку у місті Київ. Попередили, що буде проводитися обов'язкова операція з видалення тої пухлини, але перед тим, як видаляти, має пройти процедуру хіміотерапії. А то все великі кошти. Бабуся дитини розповідає, хвороба прийшла раптово та дуже неочікувано. Буквально за кілька днів завжди весела та енергійна дівчинка стала млявою, слабкою, втратила апетит та сон. Ніколи в нашій родині ніхто, ні одна людина в нашій родині не мала якесь таке захворювання. І то було для нас великим шоком, бо вона, дівчинка, була дуже активна. Ну, в садику вона була така танцюристка, її все вибирали на якусь таку сценку, де потрібно було танцювати, співати, вірш розказувати. І то, що вона от так за один місяць поникла, то для нас великий шок. Пані Магдалина додає, обстеження, лікування та подальша операція вимагають великих витрат. Тільки за місяць медичних процедур родина вже витратила всі збереження, а боротьба з недугою тільки попереду. Проте, жінка додає, майже одразу дитині зголосилася допомогти чимала кількість небайдужих. Ніколи ми не думаємо, що стільки багато людей небайдужих. А тепер, якщо подивитися, то я б не могла навіть число назвати тих людей, які нам допомагають. То є велика-велика кількість людей. І всім їм я дуже вдячна. Дізнавшись про діагноз дитини, депутати Хуської міської ради також вирішили надати фінансову допомогу родині, виділивши кошти із міського бюджету. У нас велике є лихо в дитинки 5-річної в місті Хусті, вулиця Грушевського, значить, у 5-річної дитини виявили теж серйозну дуже онкологію, збирають по всім церквам, по людям, всі, хто бажають і так далі. Я особисто також долучуся до цього питання, але є заява, звернення від депутата Маханця, який дуже просить, щоб ми також включили Василіма у четвертій графі і виділили також 10 тисяч гривень нашу частинку з міста для цієї дитини. Пані Магдалина розповідає, якщо київські лікарі підтвердять у дитини наявність злоякісної пухлини, її очікує довготривала та складна боротьба з недугою, оперативне втручання, хіміотерапія та подальша реабілітація за кордоном. Для цього потрібна велика сума коштів, і вона просто непідйомна для батьків дівчинки. Родина просить допомоги у всіх небайдужих, адже кожна гривня наразі дуже важлива для них і сподівається, що лихо омине маленьку Олександру.